людина 14 років, директор 17 років, педагогічний стаж. У 2006 році цей заклад, це середня школа, 180 учнів навчається, здобув диплом 3-го ступеня всеукраїнському конкурсі фестивалю на кращу модель інноваційного розвитку сучасного закладу сільської місцевості. 180 учнів діти здобули впродовж 2006-2012 років 229 дипломів різного рівня у всеукраїнських учнівських олімпіадах. Школа має 19 гектарів, наголошую, орендованого шкільного поля, і одержані прибутки дозволяють забезпечити безкоштовним харчуванням повністю всіх без винятку учнів. Тому, враховуючи і особову справу, і педагогічний досвід, і досвід того, що зроблено на посаді директора, профільна комісія повністю підтримує кандидатуру Кобиляцької Галини Романівни щодо представлення її до премії Верховної Ради України. Дякую. Прошу. Чи будуть якісь запитання? Директор є в залі присутня, Галина Михайлівна. Чи будуть запитання? Комісія пропонує підтримати. Є пропозиція підтримати проєкт 1273 в цілому. Ставлю на голосування, прошу підтримати.